4 години безперервного руху в кріслі колісному. Для паралімпійця Олега Іваненко це його власний марафон, який назвав «Забіг визволення 2023». Маршрут обрав символічний звільненою територією Херсонщини. Насправді для мене це там такий виклик і челендж, коли я там найкращий результат показав. 42 кілометри, 195 метрів, пробігши за 4 години 6 хвилин. Маршрут пролягав від села Шевченкове Миколаївської області до стели ворота Херсону. Саме тут представники Книги рекордів України зафіксували нове досягнення в категорії «Марафони вперше». Диплом головному учаснику, єдиному учаснику марафону. Вітаємо! Ура! Раніше схожий марафон Олег Іваненко подолав на деокупованій частині Київщини, де живе сам. Згодом виникла ідея провести захід на інших звільнених територіях. Наша територія теж була довгий час в окупації. Ми всі пережили окупацію, тому ми чудово розуміємо людей і жах, який тут відбувався, і що вони пережили. Така в Олега Валерійовича виникла ідея, що ми повинні зробити такий марафон символічний до 32-ї річниці незалежності на деокупованій Херсонщині підтримати. Разом з Олегом Іваненком на Херсонщину приїхала команда волонтерів, які долучилися не лише до організації марафону, а й благодійного збору коштів на потреби ЗСУ. Всі для того, щоб наближати нашу перемогу, всі роблять, що можуть, де можуть і як можуть. Тому збираємо на мавіки. Сьогодні мавіки – це те, що дозволяє, ну, не втрачаючи життя, перемагати на лінії фронту. І найшвидше звільнення всієї Херсонщини з наступними марафонами в Ялті, в Луганську, в Донецьку. Це в планах вже. Так, всі готові. Да. Рекордсмен каже, триматиме фізичну форму, щоб відвідати звільнені від окупантів регіони України за першої можливості. Слава Україні! Героям слава! Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал.